26 жовтня минулого року депутати Луцької міської ради прийняли житлову програму для учасників АТО. Згідно з нею, атовець сплачує 50% від вартості квартири, 25% сплачує міська рада, ще 25% планували залучити із обласної ради – від спонсорів чи забудовників. Програма розрахована на 3 роки і стартувала 1 січня 2017 року. На той час на пільговій загальній черзі перебувало 207 сімей. Але дивним чином під нову програму виникла фактично зовсім нова черга тих, хто претендує на квадратні метри. Коли створили програму на 50%, створили якусь чергу, не зрозуміло. Тобто нам казали, ви не пишіть заяви, тому що програма буде почне діяти тільки з 1 січня 2017 року, а вони там десь в коридорах, там в кабінетах заступників міського голови писали ці заяви. Нова черга була сформована з ініціативи та під контролем колишнього першого заступника Луцького міського голови Тараса Яковлєва. До прикладу, на цьому аркуші чітко видно, що Окуневич Микола, який в загальній черзі був 204-м, списку Яковлєва став 4-м на отримання житла. Не може людина, яка стоїть на черзі більше 10 років, яка сформована, є там, що і по 20 років стоять, бути в черзі 50 на 50, умовно 80-м, хоча він першочергово потребував би отримати квартиру. Бюджет програми на 3 роки становить 96 мільйонів гривень, 24 з яких фінансує міська рада, по 8 мільйонів упродовж 3 років. Коштів в обласному бюджеті на співфінансування не передбачено. В нас не було ніяких домовленостей ні з ким, ні з покійним Романюком Миколою Ярославовичем, ні з містом Луцьком про виділення 25% з обласного бюджету. Тому що місто Луцьк, Ковіль, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, села, Ківельці, Маневичі, якщо скрізь всі будуть звертатися в обласний бюджет за дофінансуванням, його і так немає, його не буде взагалі. Останнім часом іде незрозумілий якийсь дешевий піар на питання виділення житла учасникам бойових дій, воїнам АТО. Я хотів би, щоб ми послухали, як ви це бачите, послухали, що відбувається в мерії. У нас можливості не резинові в обласного бюджету, особливо, які в 3 рази менше міського бюджету. Я так розумію, що можливості теж обмежені і міського бюджету. Шляхом наповнення бюджетів рад усіх рівнів може стати комунальне підприємство «Волиньприродресурс», але лише у тому випадку, якщо чиновники не тиснутимуть. Я дуже сподіваюся, що нам ніхто не буде заважати з правоохоронних органів і не будуть вставляти палець в колеса. Ми в вересні місяці зможемо вже отримувати гроші в обласний бюджет, з яких задоволенням величезним ви будете отримувати фінансування житла. Ще однією пропозицією від голови обласної ради Ігоря Палиці для бійців АТО стала їх співпраця із забудовниками. Давайте знайдіть якісь ділянки в місті, які залишилися, ми дамо їх забудовникам, запропонуємо, і забудовники дадуть до 12% квартири. Нарада з учасниками АТО в обласній раді завершилася домовленістю зустрітися представникам усіх організацій атовців для спільного вирішення житлового питання. Попри численні дискусії, міська програма щодо співфінансування житла для атовців все ж таки діє, каже Ігор Поліщук. Нині на черзі 87 військових. У міській раді очікують цього року знайти співфінансування для близько 40 атовців. Як вирішити конфлікти із квартирною чергою та за якими критеріями атовці можуть отримати житло, вирішували нині представники усіх громадських спілок учасників АТО за круглим столом. Першочергове право скористатися даною програмою мають особи з інвалідністю, третя група інвалідності, правильно? І друга зміна – це те, що черговість участі в даній програмі буде визначатися загальною чергою. Таку пропозицію Ігоря Поліщука завтра обговорять на спеціальній комісії Луцької міської ради. Далі рішення винесуть на сесію. До слова, каже виконувач повноважень міського голови, кожен перший четвер місяця у ЦНАПі відбувається зустріч міської влади з атовцями.